Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. Сподіваюся, що ви вже прокинулися, тому що на годиннику 8 і вам варто прокинутися, аби не запізнитися на роботу. Нещодавно з Ліною Горбуновою ми говорили і демонстрували терапію танцювальну. Сьогодні більше поговоримо про трансформаційні ігри, які здатні змінити наше життя. Доброго ранку! Тож, перш за все, що таке трансформаційні ігри, тому що сьогодні ми маємо змогу бачити весь цей спектр речей, які демонструють так трансформаційні ігри. Так, трансформаційні ігри – це доволі новий метод психологічної дії на нашу підсвідомість. Хоча створилися перші ігри лише в 80-му році, тобто зовсім недавно, вже на сьогодні цей метод зарекомендував себе як доволі дієвим, найменш травматичним. І грати у ігри можуть абсолютно усі. А що означає найменш травматичним? Тому що робота з нашою підсвідомістю відбувається через гру. Тобто доволі непомітно. Людина навіть в якийсь момент її не помічає, що вже ми працюємо, скажімо так. Бо вона думає, що ми в цей момент просто граємо. А вже пізнає себе, якісь свої проблеми внутрішні, так копає, розкопує. Так. Які існують ігри? Ну, можна поділити на такі дві великі групи. Це загальні ігри, ігри, які працюють на будь-який запит людини, і спеціальні ігри, які вже працюють безпосередньо з якимось певним запитом. Ну, наприклад, відома така гра «Прощення Саторі» чи «Грошова кешфло» – це такі вже цільові ігри, коли людина точно знає, з яким запитом туди йти. Яку користь може отримати людина від трансформаційних ігор? Так, по пунктиках розкладемо. Ну, найперша користь того, що це така міні-модель нашого життя. За 2-3 години ви можете прожити, перепрожити певну ситуацію свого минулого чи свого майбутнього. І подивитися, які виходи з ситуації можуть вас чекати. Чи, якщо це минуле, переглянути, а як би можна було поступити, чи які уроки взяти з минулої ситуації. Тобто це така мініатюра нашого життя. І тому і вона і безпечна, так, тому що ви, ну, граючи, пізнаєте себе і свій внутрішній світ. Ви сказали 2-3 години так, грати в гру. Ого, так. Класно. А це виходить, як відбувається взагалі ця гра? Це команда, групка людей, так, які сідають за круглий стіл і намагаються зрозуміти себе за допомогою цих трансформаційних ігор. Є два формати гри. Це індивідуальний, тобто ви приходите до мене, і ми граємо з вами удвох. Звичайно, тоді ми пропрацьовуємо тільки вашу ситуацію, значно глибше дістаємося до нашої підсвідомості. І другий формат – формат груповий. Коли приходить група людей, бажано, щоб це не було надто велика кількість, хоча в фестивальних форматах буває, що і 40, і 50 чоловік може брати участь в одній грі, але це такий більш ознайомчий момент. Так, в грі до 10 чоловік справді можуть активно працювати. Ось так, ми сідаємо за круглий стіл і в такому форматі спілкуємося, чим ще добра саме групова гра, бо кожен учасник щось вам віддзеркалить. Обов'язково. Тобто все-таки вони не заважають, а, можливо, навіть допомагають зрозуміти. Так, однозначно. Однозначно, знаєте, так говорять ведучі ігор, що не буває в грі випадкових людей. Тобто завжди гра збирає саме тих людей, яким сьогодні, в цю хвилину, в цьому моменті потрібно бути запозичити разом. Тому буває часті моменти, коли людина не може прийти на гру. Щось так стається, що в цей момент, ну, от саме ця людина не прийде на цю гру. А значить, який ефективніший метод, коли ви один на один, тет-а-тет з ведучим цієї гри, чи, можливо, коли груповий варіант? Ну, ви знаєте, неможливо сказати так остаточно, що той варіант більш дієвий, інший менш дієвий. Вони обидва дієві, але просто бувають такі запити, коли людина не хоче їх озвучувати на загал. І тоді, звичайно, індивідуальний формат значно краще. Ось ви кажете «більш дієві». А що означає «більш дієві»? Тобто одразу після того, як ви пограєте, ваше життя зміниться, ви станете щасливішим, ви пізнаєте себе, свої проблеми і знайдете вихід з якихось ситуацій складних життєвих.
Ну, миттєво, напевно, це не відбудеться. Хоча буває, стаються і дива. Буває так, що прямо під час гри вже в людей приходять так, якісь нові усвідомлення, інсайти і так далі. Дуже часто після ігор люди телефонують чи говорять, ну, в прямому ефірі, скажімо так, про те, що о Боже, я навіть не знав, що я можу там інакше мислити, а я й не знав, що так може відбуватися в моєму житті. Дуже багато відповідей людина знаходить для себе, тому що це не зовнішні відповіді. Всі відповіді, які ви знайдете в грі, це те, що є в вашій підсвідомості насправді. Іноді навіть на поверхні, а ви цього не помічаєте. Так, ви можете просто відштовхувати це, не хотіти в це вірити. Угу. Я ще хотіла з'ясувати стосовно, ми розібрали, які є варіанти цих ігор, а які є автори відомі, можливо, пригадайте, що це за ігри. Розкажіть про ігри, які ведете ви, і ігри, автором якого, яких ви є. От, ну, відомих авторів є дуже багато, і я думаю, що ви вже їх всі добре знаєте. І сьогодні все-таки хочу використати ефір для того, щоб поговорити про ці ігри, які я вам принесла. От, я є ведучою, сертифікованою ведучою ігор Лючії Бубнової. От, оце вони перед вами, «Дорога трансформації», неймовірно цікава гра. От саме там приходять усвідомлення. До кінця гри ви маєте рецепт свого нового життя. А скористаєтесь ви ним чи ні, ну це вже безпосередньо ваша справа. Ось, такі дві цікаві гри «Боги сексу про» і «Гроші, фантазії чи реальність» – це ігри якраз цільові. Тобто тут в «Богах сексу про» ми говоримо про стосунки з протилежною статтю. Якийсь напрямок, так, так, куди ми так. Ви приходите зі своїм таким питаннячком, що Запитом. Мені робити у даних стосунках, чи як мені прийти до гармонійних стосунків, чи взагалі що мені потрібно у стосунках, і «Боги сексу» вам підкажуть, що робити. От, у «Грошах, фантазії чи реальність» ви дізнаєтеся про ваші негативні установки щодо грошей. От, і тут дуже часто під час цієї гри люди складають свідки бізнес-план заробляння грошей. Ага, навіть так. Так, от. І ще окрім цього є ігри «Моя дорога мама», «Мій дорогий тато». Це робота про працювання стосунків з, так, з батьками. Адже якщо щось там в минулому, в дитячих роках залишені образи, залишені недомовленості, щось то вони тривожі, обов'язково так? будуть впливати на сьогоднішнє життя. Якраз ці ігри допомагають пропрацювати ті моменти. Ну і отут біля вас є моя авторська гра «Сім'я». Це не про сім'ю, це про сім жінок, які живуть у кожній із нас. Це виключно жіноча гра. Вона не зовсім трансформаційна, не виключно, скажімо так, трансформаційна, адже я як арт-терапевт не змогла обійти арт-терапію, і коли ми пропрацьовуємо питання у кожній нашій чакрі, ми обов'язково розкриваємо чакру за допомогою арт-терапевтичного моменту. Тобто ми у цій грі і танцюємо, і малюємо, і декламуємо, ось, і співаємо навіть, малюємо мандали, тобто це такий комплексний підхід до нашої внутрішньої жінки, яка є у семи проявах, проявах у кожній з нас. Стосовно інших атрибутів, які у нас сьогодні тут представлені, карти для того, аби ворожити чи ні? Ні, ніякої ворожби немає, це не як негадальні так? карти, так, це метафорично асоціативні карти. В переважності вони є у кожній грі. Це карти з цікавими малюнками, от, які підказують щось для нашої психіки. І от що дивовижне саме в трансформаційних іграх, що ніколи людина не обирає якусь випадкову карту. Ну, не буває так. Обов'язково має на неї пояснення, тільки треба знайде, трішки знайти. Знайде. Тобто це все одно буде карта про вашу ситуацію, безпосередньо вашу ситуацію. І тому кожен трактує цю карту по-інакшому. Немає єдиного трактування карти, наприклад, як картах Таро, то тут такого немає. Це є ваша карта, яка
працюю з вашою підсвідомістю, дивлячись на цю карту, ви або щось згадуєте, або починаєте фантазувати, і піднімаються всі ваші внутрішні. Не випадково моменти. Обираєте ту карту, а вже ваша підсвідомість знає, яку обрати для того, аби вам продемонструвати, допомогти або дати підсказку. Ще в нас є кубики, різні такі блискітки і так далі. Так, так. Ну, кубики – це для того, щоб ходити, або от як в богах сексу ми працюємо за допомогою стрілочки, яка вказує нам на певну богиню, яка хоче вам дати зараз пораду чи підказочку. Ось. І оце такий зараз зовсім новий метод для мене, але я в ньому зараз всього лиш 2 тижні. Але вже маю досить вдячних клієнтів, і причому я сама, можливо, навіть і не сподівалася, що він настільки дієвий. Це кольоротерапія, кольородіагностика. За допомогою цих кришталиків ми можемо продіагностувати, чого зараз вам бракує, не вистачає, чи чого забагато для реалізації певного запиту. Така цікава дуже техніка. Приходьте, зробимо. От я хотіла з'ясувати стосовно клієнтів, хто частіше грає в ігри, чоловіки чи жінки і якого віку? Ну, насправді, звичайно, жінкам завжди притаманна оця цікавість більше, як чоловікам, і, звичайно, жінок більше. Хоча зараз пішла така тенденція, що чоловіки почали з'являтися на трансформаційних іграх, на кольородіагностиці. От, я ще маю таку цікаву пропозицію для тих, хто хоче вперше прийти на психологічний тренінг до психолога – це мак-кавова здибанка. Коли ми зустрічаємося за філіжанкою кави, колодою метафорично-асоціативних карт. І так, в невимушеній обстановці, годинку спілкуємося. Людина пізнає мене, я пізнаю людину. Ну і в переважності така людина в подальшому приходить до мене на консультування, на ігри і так далі. Класно. Ну що ж, дякую вам за розмову, за те, що продемонстрували весь спектр. Ну, майже не весь, мені здається, так є ще різного роду і атрибутика, і так далі. Але сьогодні те, що могли, сьогодні продемонстрували. Я нагадую, що у нас у гостях була Ліна Горбунова. Дякуємо вам, обов'язково будемо запрошувати ще. І бажаємо гарного насиченого дня, вдячних клієнтів, які обов'язково пізнають себе, свої проблеми за допомогою трансформаційних ігор і не тільки, а й різних тих методів, про які ви сьогодні говорили. Продовжуємо далі. Нещодавно у Тернополі, зокрема у науковому центрі, ведучий політичного шоу Вадим Карпяк провів тренінг. На цьому тренінгу була наша колега, журналістка Лілія Лобор. Дивимось.